Акцію пластунів «Різдвяна свічечка» розпочали з запалення свічок Віфлеємським вогнем. Цьогоріч засвітили 3 свічки – за загиблих у війні, за українців, яким через війну довелося виїхати за кордон, та всіх присутніх, розповіла голова Тернопільського пласту Катерина Семенець. Попри страх, втрати, ми все одно збираємося тут для того, щоб і згадати пластунів, які загинули, вшанувати їхню пам'ять. І найважливіше – це об'єднатися, бо нам важливо всім українцям такий непростий час об'єднуватися, збиратися разом. І це також є боротьба на нашому фронті. Цей вогонь вже 31 рік поспіль пластуни з усього світу передають, щоб він горів під час Святої Вечері, каже отець Василь Макоїд. Ми особливіший спосіб колядуємо і прославляємо народження Спасителя, щоб ця наша різдвяна коляда долинула до наших воїнів, на передову. Тетяна Білінська прийшла на свято разом з внучкою пластункою Яриною. Я розумію, як люди зараз бояться війни, приїжджають з своїх будинків розвалених, і я хочу їм якось допомогти. Сьогодні ми зібралися, такі малюки прийшли відсвяткувати Різдво, показати, що ми єдині, що ми разом всі, що ми святкуємо, і ніхто абсолютно нам не завадить. Зоряна Удичу пласті вже 29 років. Друзі, ми не святкуємо, ми вшановуємо народження Христа, адже це народження щорічної надії, сподівання, очікування. І ми сподіваємося і віримо, ми переможемо обов'язково, і це станеться найближчим часом. Після молитви та коляди у храмі пластуни сповіщали про народження Христа тернополянам. Вони йшли колоною центральними вулицями міста та співали. На театральній площі пластуни танцювали український народний танець «Аркан». В цей час народився Ісус і настало якби спасіння для світу, тому ми кожного року стараємося всіма силами підтримувати цей дух Різдва. В такий час дуже важливо святкувати, веселитися і не забувати про традиції, які ми початкували ще давним-давно. Раніше це переслідували і дуже сильно це каралося, а зараз ми можемо всі разом зібратися, всі разом це потанцювати танці і повеселитися. Далі пластуни колядували. Вони поділилися на 6 вертепів. Всі наколядовані гроші віддадуть захисникам. Ми пластуни з корені число 58 і 77. Ми готували цей вертеп близько тижня і зараз будемо виступати з різними колядками, зокрема і незвичними, як от «Коляда йде» чи «Святий вечір, добрий вечір». Ой, через поле, та й широке є, святий вечір, та й широке є. Ой, через море, та й глибоке є, святий вечір, та й глибоке є. Анастасія Кисіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.